Шановні друзі, добрий вечір. Телеканал 2+2 запрошує вас у Дніпропетровськ на Дніпро-арену. 25-й тур чемпіонату України з футболу. Дніпропетровський Дніпро приймає тут Металург із Запоріжжя. Дуже принциповий матч для Дніпра, ще й з урахуванням того, як сьогодні зіграли суперники Дніпра. Ну, суперматч нас тут очікує. Сьогодні для вас працюють коментатори два Володимири. Володимир Звєров і я, Володимир Кобильков. Дуже багато чого нам є для вам розказати. Ми приїхали на стадіон набагато раніше навіть, ніж команди. Все бачили, що тут було. Все ви зараз побачите. Дійсно, сьогодні неочікувана злива пішла. Ну, вже це на даний момент. Ось, бачите, буквально 2-3 години тому назад не було ніякої зливи. Було хмарно, але зливи не було. Ну і виконуючи обов'язків головного тренера Металурга, як бачите, він з'явився, Олег Таран, першим вийшов із автобусу, приїхав із командою. Чому я так кажу, що із командою? Ви побачите, як і знаєте, в принципі, як приїздить на стадіон Хуан де Рамос, головний тренер Дніпра. Ну, щодо Металурга, забігаючи наперед про стартові склади, звичайно, ще зарано говорити, але дуже серйозні проблеми у Олега Тарана, у його команди, проблеми зі центральними захисниками, в принципі, із захисниками, із забитими м'ячами, в принципі, так само будемо казати. Володимир Прийомов один з тих, хто має працювати там попереду, який має, ну, якщо не забивати, так, то віддавати передачі. Хуан де Рамос вже традиційно, можливо, на фарт, будемо так казати, приїхав окремо від команди, приїхав, ну, десь, знаєте, хвилин на 40 раніше, ніж його підопічні. Ось і поява його команди. Знову ж таки, Хуан де Рамос сам вийшов на стадіон, пройшовся стадіоном. Така театральна пауза від нього. Відчув, будемо казати, стадіон. У сьогоднішні головні дійові особи від Дніпра на ваших екранах. Ротань. Також, забігаючи наперед, хочу сказати, що і Калінич сьогодні у стартовому складі. Ну і герой не лише Дніпропетровська, Джаба Канкава. Герої туру, герой, можна вже казати, України, який врятував Олега Гусєва, Коноплянка. Євген також постійно виходить останнім, як і на поле, так і із автобуса зі своїм другом Романом Зозулею. Вони також сьогодні, ну, знову ж таки, будемо казати, не обидва вони є у стартовому складі сьогоднішнього матчу. Про це все значно пізніше. Ну, і ви бачите газон, який проінспектували арбітри сьогодні. Знову ж таки, пішов дощ, і щодо самого газона, тут такі прилади з'явилися. Ми бачимо, що на Дніпро-арені, в принципі, працюють із газоном. Із газоном явне поліпшення є, це я підслухав від арбітрів, від делегатів. Це Віктор Кравченко, сьогодні асистент арбітра зі Львова, він на ваших екранах. Вони так по флангах, я хочу вам сказати, довго походили, але, як бачите, сьогодні не у найгіршому стані Дніпро-арена, газон зелений. В принципі, сьогодні, знову ж таки, повертаючись до погодних умов, сьогодні у нас буде швидкий футбол. Я думаю, багато ударів середньої дистанції нас очікує. Ну, прогнозовано, будемо так казати, тому що слизький газон. А пам'ятаєте, у попередньому про футболі до нас приходив Олександр Шовковський. Він ще й казав про слизький м'яч. Після того, як там Олександр Горяйнов не зумів втримати під час матчу з «Динамо» цей матч, так само Олександр Рибка. М'ячі зараз пішли такі. Головною роботою сьогодні саме Максима Старцева, він на ваших екранах. Будуть оці слизькі м'ячі, ці удари з середньої дистанції, з далекої дистанції. Чому робимо акцент? Тому що, ну, у Дніпрі, знаєте, мабуть, кожен гравець стартового складу може пробити там, ну, метрів з 30-100%. І, мабуть, за таких, знову ж таки, погодних умов, такого газону слизького, цього сьогодні буде їх багато. Так само Бойко. Про те, що Запоріжжя там небагато забиває, але команда може здивувати. Ще також ми побачимо, який був перший матч цих команд, з яким рахунком завершився той матч. Ви зрозумієте, чому я так акцентую увагу на кількості ударів, можливо, і великій кількості забитих м'ячів. Сьогодні у попередньому матчі з Таврією, знову ж таки, був дублюючий склад. Ви зараз по обличчях можете, в принципі, зрозуміти, побачити стартовий склад Дніпропетровського Дніпра, але про це все
попереду. Ну а зараз буду передавати слово своєму колезі Володимиру Звєрову, який пішов туди в дощ ближче до поля. Ну як, Володимире, як там, я бачу, серйозна злива пішла. Теско, тобі слово. Не знаю, кому там у коментаторській кабінці здається, що тут злива. Легенький дощик, нічого страшного насправді немає. Я думаю, футболістам буде все в порядку. Ну, дощ щастя, насправді, якщо говорити про сьогоднішній день для дніпропетровського футболу, оскільки головні суперники Дніпра у чемпіонаті свої матчі зіграли з перемінним неуспіхом. І тому сьогодні ще з додатковою енергією дніпряни вийдуть на футбольне поле. Дніпряни бачили, як грає Динамо. Вони приїжджали тут в підтрибунному приміщенні, якраз проходили на моніторах, бачили, в тому числі, як пропускало київське Динамо. І десь годину тому, якраз коли дніпропетровці приїхали сюди ж на стадіон, приїхала така торсида достатньо велика дружніх дніпропетровсько-запорізьких фанів. Сьогодні з Запоріжжя виїхала ціла колона автомобілів, 80 кілометрів на Дніпропетровськ. Колона друзів, які її назвали, тут у Дніпрі зустріли дніпропетровські вболівальники під прапорами України, під прапорами Дніпра, запорізьці. Власне, запорізьці розповідали, що вчора ходили по всім знайомим у самому місті Запоріжжя і збирали, шукали запорожці, рідні наші українські запорожці, щоб приїхати сюди і підтримати свою команду. Ну, вболівальники об'єдналися, колись вони один одного ненавиділи, зараз зі зрозумілих причин вони між собою дружать, дружні, і про це вони нам сказали. Давайте послухаємо. Сейчас видите, какая ситуация в стране, все. Мы бы так бы не приехали бы на электричке, бы, наверное, бы по городу не прошли спокойно. Сейчас мы, видите, приехали, общаемся. Все едины в порыве. Украина едина. Спасибо. Все, спасибо. Ну, такий перформанс, власне, зараз усі ці люди на стадіоні, як і футболісти. А звідси пора зникати, напевно, підніматися в коментаторську кабінку, бо вже зовсім тут мокро стає. Ну так, Володимире, судячи з тебе, сьогодні буде у нас дещо мокрий матч, будемо так казати, дійсно. Тут же серйозно, дуже серйозна злива пішла. Не заливає, звичайно, стадіон. Тут щодо дренажу, мабуть, ніколи не було запитання до Дніпро-арени. Але давайте переходити вже ближче до матчу, тому що команди грають між собою дуже і дуже давно. В принципі, дуже багато зустрічей. Далеко не перше. Ось бачите, 41 матч команди зіграли між собою. Награли. Подивіться, щодо перемог. 20-8 на користь Дніпра, але є ще й нічиї, 13 штук, тому сьогодні, знову ж таки, будь-який варіант, забиті м'ячі 71-36, знову ж таки, судячи з того кількості матчів, зрозуміємо, що команди забивають, грають у відкритий футбол. Ну, остання перемога Металурга над Дніпром 2-1 була здобута аж у вересні 2008 року у Дніпропетровську тут. І відтоді, і до теперішнього, до сьогоднішнього дня, 8 поспіль перемог Дніпра. Ви так само розумієте, що сьогодні є що виправляти Металургам, але чи вдасться, знову ж таки, є проблеми у команди. Щодо особистого протистояння, я вже так з першої хвилини, мабуть, про нього розказую. Дійсно, дуже такий класний матч видався, матч на зустрічних, матч із перших секунд. Відкритий футбол, така англійська прем'єр-ліга від Дніпра та Металурга. Ось із перших хвилин Штурко забивав. Супер моменти у Дніпра, але там кожну, ледь не кожну хвилину, ви знаєте, були такі гольові моменти. Гол через себе Калінича, ну чи гол Калінича, чи гол голкіпера, знову ж таки, вам вирішувати. Знову Калінич кращий, аніж голкіпер Металурга. Його дубль у тому матчі, у якому, знову ж таки, як і сьогодні, у старті з'явився Калінич. Ну, подивимося, чи вдасться йому двічі за сезон залишати автограф у різних матчах, різних тіл у воротах запорізького Металурга. Призначені пенальті від Рановського. Ось у цьому моменті Артем Федецький зробив пенальті, але рахунок не змінився. Денис Бойко, який так само сьогодні у стартовому складі, не дав цьому зробити. Ну і Зозуля. Роман Зозуля забиває цей третій м'яч, отже двічі Калінич і Зозуля. Перемога Хуан де Рамоса на той момент ще над Сергієм Пучковим. Ось такий був цей матч. Знову ж таки, забігаючи до сьогоднішнього матчу, ми очікуємо також дуже швидкий футбол, атакувальний футбол. І побільше забитих м'ячів. Холодно, злива, але вболівальники присутні на Дніпро-арені. Ви зараз їх чуєте. Знову ж, ті вболівальники, з якими поспілкувався мій колега Володимир Звєров, також на ваших екранах.
попередні матчі цього сезону цих команд. Подивіться, знову ж таки, в Одесі Чорноморець приймав Металург, і вже там розпочалися проблеми у Олега Тарана. Така, знаєте, посмішка, але посмішка перемішана, знаєте, з таким болем, тому що десь розумів, що і травм багато, були дискваліфікації із центром захисту, дуже серйозні проблеми у Тарана. Антонов, його перший забитий м'яч, Олексій Гай робить рахунок 2-0 на той момент. Ось нічого не виходило, ось насамперед, знову ж таки, і вилучення Абдула у цьому епізоді побачив вилучення, знову ж таки, біда із захисниками у Запоріжжя. І у тому матчі, в принципі, і у сьогоднішньому попередньому матчі Дніпра, так само я вам нагадував, ну можна, звичайно, казати напівдублюючим складом. Дніпро обіграв Таврію, але головне, що команда Хуан де Рамоса поїхала у Сімферополь, знову ж таки, Денис Бойко не грав у тому матчі, так само із лави запасних розпочинали і Коноплянка, і Калінич. Селізньов на ваших екранах разом із Коноплянкою. Калінич забивав у тому матчі, знову ж таки, згадав, як це робити хорватський нападник. Рахунок 2-0 на користь Дніпра, знову ж таки, Дніпро на даний момент, у цей момент веде просто боротьбу за золоті нагороди. Головний арбітр сьогоднішнього матчу – це Юрій Масійчук, 42 роки. Так само пам'ятаємо неприємну історію, що були матчі, які він не судив. Там майже два місяці було таке, що не було, бачили ми Масійчука після матчу «Металіст Кривбас». За 5 матчів цього сезону 26 жовтих карток, 0 червоних. Вся бригада на ваших екранах. Ну і так хочеться сказати, ось ми подивилися матч сьогодні, всі, думаю, бачили матч Ворскла-Шахтар. Дуже хочеться, щоб Масійчук сьогодні так само відпрацював, як і бригада у Полтаві. Цей матч на чолі з Юрієм Ваксом. Сьогодні хочеться не бачити суддівських рішень, щоб давали пограти командам у футбол. Ну і до мене тут майже вже приєднався дещо мокрий Володимир Звєров. Ну а це, ви знаєте, сьогодні ось так вшановують те, що Джаба Канкава дійсно врятував Олега Гусєва. Ось за проявлену рішучість та відвагу у надзвичайній ситуації в матчі «Динамо-Дніпро» Джаба Канкава, гравець футбольного клубу «Дніпро», нагороджується знаком пошани Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Ось знайшла нагорода свого героя. Ну що ж, дійсно, футболістам важко зараз на такому полі. Мокрому полі буде. Дуже важка погода, дуже складно. От ми зараз були внизу і відчули, власне, ті умови, в яким доведеться футболістам зараз грати. Але я думаю, що десь пройде 3-4, можливо, 5 хвилин і звикну до цих погодних умов. І розпочнеться боротьба, що забудуться, власне, будь-які погодні умови і будь-які природні негаразди. Ну, але я скажу вам, що там мокро і холодно, дійсно. Ну так, ви бачите, що підготовка до матчу, до стартового свистка декілька секунд, але зараз гімн України на Дніпро-арені. Thank you.
Ну що ж, дуже приємна традиція в Дніпропетровську, ось це виконання гімна стало перед початком поєдинку і зараз трішечки затягується, але з приємних, знову ж таки, причин цей матч. Склад запорізького Металурга сьогоднішніх гостей. У ротах перший Максим Старцев, другий Андрій Сахневич, п'ятий Мілош Йокіч, дев'ятий Віталій Гавриш, десятий Володимир Прийомов, сімнадцятий Андрій Нестеров, вісімнадцятий Олександр Каплієнко, дев'ятнадцятий Сергій Рудика, капітан команди, тридцятий Лео, 44-й Дмитро Юсов, 77-й Філіп Серджіо. Тактичне побудування команди із Запоріжжя на ваших екранах. Знову ж таки, ми казали вже, будемо продовжувати казати про проблеми із центральними захисниками. Розкажемо вам про це далі. Головний арбітр сьогоднішнього матчу Юрій Мосийчук. Йому допомагають Віктор Кравченко, Ростислав Пузанський, Олександр Дердо та Сергій Скрипак. Стартовий склад Дніпропетровського Дніпра. 71-й Денис Бойко, 6-й Джаба Канкаво, 8-й Джуліано, 9-й Нікола Калінич, 10-й Євген Коноплянко, 11-й Євген Селезньов, капітан команди, 14-й Євген Чебирячко, 17-й Іван Стрінич, 23-й Дуглас, 44-й Артем Федецький, 89-й Сергій Політило, головний тренер клубу Хуан де Рамос. Ну, що схоже сьогодні і які відмінності між Дніпром та Металургом? Що схоже, що обидва тренери обох команд змушені проводити ротацію. Тобто проводять ротацію, але лише Олег Таран змушений через кадрові проблеми. Не лише захисники, тут можна говорити про всі лінії поля, тому що захисники травмовані, і капітан Рудика, очевидно, гратиме, він номінальний півзахисник, очевидно, гратиме сьогодні в захисті. Щодо Рамоса, то у нього попереду тиждень. Назвемо це тиждень, тому що сьогодні субота, у вівторок матч проти Волині домашній, і в суботу матч проти Ворскли у Полтаві. Три матчі за тиждень. Що таке Ворскли у Полтаві, ми сьогодні вже побачили. Тому, я думаю, у кожному з цих матчів ми будемо бачити, не принципово, але все ж трішки, новий склад Дніпра. Ось Володимир Мітевська вже почав вам розказувати, дійсно, такі новини, беззаперечно, спочатку для і головні новини для вболівальників Дніпра – це 1-0 рахунок у Полтаві на користь Ворсклі. Ну і київське «Динамо» у Львові зіграло з рахунком 2-2. Ну, київське «Динамо» та «Шахтар» свій матч зіграють у середу. Дуже важливий був сьогоднішній тур з позиції такої підготовки і підготовки у результатах до одного з центральних матчів чемпіонату. Все це, звичайно, на руку Дніпру. На руку Дніпру і те, що сьогодні команда «Аутсайдер» грає проти дніпрян. Так, дербі, так, велике протистояння, але якщо вже говорити сьогодні у Дніпропетровську, звичайно, сьогодні свято, тому що Міжнародний день авіації і космонавтики. Дуже багато людей у Дніпропетровську працює саме у цій галузі. Ми їх, безперечно, вітаємо. Так само і запорізьких працівників цієї галузі. Тому, якщо говорити на такі якісь абстрактні космічні теми, то різниця між сьогоднішніми командами, ну, якщо не космічна, то, в принципі, десь у якихось таких далеких від земних одиниць, близька до вимірювання вже в далеких земних одиницях, по тому, як команди грають у останніх турах і які результати показують. Поки Джуліано готується подати кутовий, скажу, що і Джуліано, і його партнери, так само футболісти запорізького Металурга, сьогодні мають шанс стати найкращими футболістами, на ваш погляд. Голосуйте в додатку про футбол, я думаю, ви знаєте. Голосуйте, качайте в смартфони, і, можливо, Селезньов, який завдавав ось цього першого небезпечного удару, стане найкращим. На вашу думку, Іван Селезньов – найкращий бомбардир Дніпра в чемпіонаті. У нього вже є одне звання – найкращий, як мінімум зараз. Ну, а також хочеться вам нагадати, що відтепер ви можете голосувати за найкращих на ваш розсуд футболістів у сьогоднішнього матчу, тому що про футбол у ваших смартфонах, завантажуйте його, ну і дійсно голосуйте, тому що це ваш вибір. І наприкінці там першого тайму та другого тайму ми покажемо вам результати цього голосування, тому не забувайте і у додатку про футбол голосуйте саме на ваш розсуд, хто найкращий в складах обох команд. Дуже часто так буває у домашніх матчах Дніпропетровців, що найкращим гравцем суперника їхнього є воротар. Воротар, який постійно працює. Сьогодні Старцев, я думаю, морально готовий до того, що доведеться стрибати по кутах. Власне, він уже одного разу і стрибнув, і зараз також проводжає м'яч. Невдала подача з лівого флангу. Але від Івана Стрініча на Євгена Селезньова, я думаю, вихід Селезньова та Калінича, двох високих форвардів, зумовлює велику кількість високих передач.
від Дніпра дуже часто ми спостерігали таку тактику Дніпряни в цьому сезоні. Від воротаря, коли воротар далеко вибиває, Калінін чи Селезньов виграють боротьбу, один на іншого скидає, ну і так само високі подачі з флангів. Ми також дуже цікаво сьогодні буде подивитися за центром поля Металурга, тому що тут і варіації є дуже серйозні, що тут і центральні захисники, які вийшли сьогодні у стартовому складі, можуть змінюватися і з опорними захисниками. От як будуть грати Гавриш і Йокич, також досить цікаво, тому що ну на перших хвилинах бачимо, що, наприклад, Гавриш, дев'ятка Металурга, серйозно допомагає у захисті. Так само ось як і Сержіо, які поки що вперед взагалі не ходять. Ну якщо Сержіо зрозуміло, що він допомагає, він працює на цьому фланзі, а ось Гавриш, який є гравцем центра поля на даний момент, він дуже низько сідав. Ось і Сержіо пішов вперед, знову ж таки надаємо мокрий газон. Запоріжжя йде, не зупиняється, і лише Федецький зупиняє суперника. І це буде перший кутовий, точніше так, відповідь так, на кутовий Дніпра, який так закінчився. Нервово для підопічних Тарана. Бойко готується до подачі. Звичайно, стандарт є сьогодні додатковим шансом Металургів. Можна поборотися, поштовхатися. І от зараз дніпряни, здавалося, не одразу захисники розібрались, кому виходити на цей м'яч. Атака триває, Бойко виходить. Ох, ці виходи Бойка. Іноді страшно стає. Ну, ми насправді будемо надіятися, що ситуація, яка відбулася тут в останньому домашньому поєдинку Дніпра, пам'ятаєте, якої ситуації, її більше не повториться. Ще одна подача. Політило головою вибиває. На щастя для Політило йому ніхто не заважав, тому верхову боротьбу сам у себе він виграв. Ну, знову ж таки, злива, мокрий газон, тут вже так захисники м'ячі не потримають, знаєте, не покатають на своїй половині поля, тому що, ну, кожен дотик може бути ось таким дуже серйозним. Подивіться, Калінич виконав підкати, там ледь за лінію поля не поїхав. Знову ж таки, це до слизького газону. Ось будемо дивитися, цікаво, ось коли буде цей перший удар середньої дистанції, тому що ну такі удари сьогодні будуть справжнім головним болем, можуть стати для голкіперів обох команд. Цікаво, як дніпряни у таких погодних умовах виконуватимуть свою одну з головних атакувальних таких ролей, своїх атакувальних опцій. Це пресинг, жорсткий пресинг центральних захисників, так, які, продовжуючи попередню думку, там перепасовуються, так, отримують м'яч від воротаря на своїй половині поля. Зараз такого немає. Ми згадуємо останній поєдинок запорожців проти Динамо, такий, ну, проти команди, так, і стоп. Топ частини турнірної таблиці. Команда доволі довго грала організовано, команда доволі довго грала просто, але постійний пресинг у виконанні київського Динамо, він зрештою приніс свої плоди. Постійна велика кількість навісів. От згадайте матч Динамо-Металург-Запоріжжя. Всі ті навіси Бокані вигравав і забив врешті-решт перший гол, після чого запорожцям стало дуже і дуже важко. Ти знаєш, якщо згадувати матчі дійсно проти топ-п'ятірки, то і Чорноморець, який на даний момент четвертий, ось попередній тур 3-0, так само. Ну там, мабуть, більше запитання знову ж таки до центральних захисників. Взагалі дуже і дуже важкий матч для Тарана. Небагато що виходило, хоча і Чорноморець, ви знаєте, такий не найсильніший після цієї зимової перерви. Коноплянка там на дальній, на своєму фланзі, на дальній стійці був, він повертає м'яч туди на форвардів, не пробивав, не обігрував суперника. Ну і тут Лео пішов, правий півзахисник, пресингувати і Чеберячка, і ось ледь не заволодів цим м'ячем, не допомагають поки що йому нападники. Дуглас. Федецький. Тут найближчий до нього Сержіо. Федецький вперед на Калінича, от який, мабуть, так, Володимир, за таких погодних умов є, ну, таким форвардом. Серйозною зброєю. Його зріст, як він може поштовхатися і поставити корпус. Ну, звичайно, так само і Селезньов. Навряд чи за такою погодою можна робити ставку на швидкість. Зараз силовий варіант атаки і відсутність Матеуса, головного двигуна Дніпря на останніх матчів, і автора, одного з основних авторів попередніх успіхів, якраз говорить на користь цього факту. Матеус у запасі і капітан Дніпрян Руслан Ротань, також дуже важливий момент.
Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Ну і так само рухається вперед і Дніпропетровський Дніпро. Не дійшов м'яч до Коноплянки. Юсов там також працює на правому фланзі. Поки що ось майже без м'яча Євген, але знаєте, перші хвилини лише через те, що ну туди, здається, дві передачі так було на Коноплянку, тому поки що не є найактивнішим Євген. Але це лише початок матчу. Ну і такий матч сьогодні, чесно кажучи, ось знову ж таки дивишся на початок, буде важкий не лише для запорізького Металурга, але й для Дніпра. Погода грає тут проти обох команд. Отримує Рудика м'яч у центрі поля, в нього є вільний простір, Рудика запускає, Лео падає, послизнувся Лео, одразу ж встає, не став там нічого апелювати до арбітра, одразу ж підвівся, скористався неузгодженістю Дугласа та одного з його партнерів, і ця атака завершилася ударом. Ударом капітана він на ваших екранах, Сергія Рудика, ну і Бойко є що сказати. Мабуть, після таких ударів, ось Володимир, ти що ми казали, середня відстань, середня дистанція, починаються ці удари, а Дніпро поки що не намагається все ж таки грати у свій футбол, це входити у штрафну зону, розривати суперника флангами, поки що такий футбол не проходить. Поки що й не було великих входжень таких великими силами до штрафної зони, Джуліано зупиняють на підступах до неї. Коноплянка теж зайшов лише одного разу, але як зайшов, так і вийшов. І Дніпро не нагнітає. От перші хвилини такі, що Дніпро заспокоюється, Дніпро чекає, що ж ця молода команда Тарана запропонує. Вона пропонує ще один удар і знову від Лео у ближній кут. Ну, цікаво виглядає ось цей 30-й номер. Уже кілька моментів створив. Багато йому не щастить цьому бразильцю в цьому чемпіонаті. У багатьох поєдинках він мав моменти навіть для вирішення результату матчу, для того, щоб Металур здобував очки, але Лео кульгає поки що в нього реалізація. Хоча футболіст швидкий і перспективний, а тут що зараз придумали запорожці. Коноплянка в штрафний майданчик ходить! З лівої пробивав. Відповідь на момент Лео. Ну ось вам і гра Дніпра. Дніпра, який входить у штрафну зону, продовжує це робити флангами. Ну і це козир Євгена Коноплянки. Гавриш віддав поперек передачу. От здавалося так, Гавриш має більш молодшим партнерам показувати приклад, як простіше грати. Так проти такої команди, як Дніпро, молодшим партнерам, яких вистачає. А він бере і такий відповідальний момент під час пресингу проти своєї команди робить передачу поперек. Спонсор трансляції «Приватбанк». «Приватбанк» – ваша точка опори. Канкава у своєму улюбленому підкаті м'яч забрав, далі він залишається у запоріжці. Ну, приємно, що металурги огризаються. Приємно, що не сіли на власну половину поля. Подивимося, наскільки їх вистачить так, у такій грі. Адже будь-яку команду в чемпіонаті України Дніпро може відсунути дуже легко від власної половини поля, як ми вже неодноразово бачили у цьому чемпіонаті. Зараз дозволяють. Запорізьцям дозволяють агресувати. Хоча, знову ж таки, хочу зазначити, що і першим номером сьогодні буде грати дуже важко. Дніпру, те, що ти сказав, наскільки так само і Дніпра вистачить грати швидко, багато якісно саме попереду. Ось, а Запоріжжя зараз робить те, що ти сказав. Можливо, і без серйозного такого просування вперед, але так само намагаються затримати м'яч на половині поля суперника. Прийомив щойно вже. Не пішов він обігрувати і третього суперника, не вдалося, а дощ лише посилюється. Коноплянка знову бере гру на себе, тут його зупиняють, і лише зараз зупиняємо Сейчук цю гру. Ну там вже втрьох йдуть на Євгена. Будуть багато падати футболісти сьогодні, падати і набираючи швидкість, як зараз, тут безперечно фол був, і падати уже розвинувши швидкість, і дуже важливо для арбітра розрізняти і правильно звертати увагу, коли футболісти падають самотужка, коли їх все-таки чіпляють. Подача висока, удар, не по воротах, вийшла майже передача. Майже передача зараз від Калінича була поперек воріт, хоча, напевно, хотів пробити хорватський форвард. Подивимось. Давайте ще раз дивитися на дальню стійку. Не факт. Може і передачу давав, насправді. А хоча, можливо, і цілив у дальній кут, лишень там з траєкторією м'яча не вгадав Калінич в тому епізоді. Сахневич, правий захисник, ну і тут
порушення правил з боку Коноплянки. Коноплянка, який пішов на перехоплення у цьому епізоді. Ну і тут же дякує Стріничу за те, що вони так вдвох вибігли і обрізали такі кути, під якими міг вийти м'яч з-під ніг у захисників Металурга. Вдвох вони ледь не з'їли цю передачу, але в цьому моменті не вдалося. Ну і тут у нас тримають м'яч у повітрі футболісти, залишається він у підопічних Тарана. Передача вперед, проходить, Металург в атаці. Але так, ну лише два гравці, будемо казати. Набирає Джуліано, озирнувся, нікого не було поруч із ними з суперників, віддав на Федецько. Дуже активний в атаку Федецький на старті. Уже кілька передач намагався зробити в карний майданчик. Ну от удар дальній, красивий удар від Джуліано. Підготував він цей постріл, обробив м'яч кількома дотиками. Був і час, і можливість, і всі дані для того, щоб завдавати таких ударів, у Джуліано присутні. Ну і знову ж таки, такі удари, на мою думку, під час такої погоди, дійсно те, що лікар прописав. Дивимося, коли, знаєш, м'яч влучить у отвір воріт, ось як голкіпери будуть, тому що такий м'яч намертво ніхто брати не буде. Тут ще й спробує відбитися, і слизький м'яч ось навіть вибити у цьому епізоді, у Старцева не вдається. Лишень там вдало зіграв Нестеров, там ледь не спиною цей м'яч перевів на фланг, ну а далі вже і кутовий. Точніше, аутом, не кутовий, туди в бік аута, навіть штрафний у цьому епізоді, знову ж таки, Коноплянка поштовхався. Ну і знову ж таки Дніпро, як на мене, дуже легко забирає м'яч у суперника у цьому епізоді. І знову пішов нанизувати суперників Коноплянко і Гавриша. Ну тут же Сахневич так корпусом закрив прохід далі флангом. Але м'яч тримається саме у Дніпра. Джуліано. Джуліано проти двох суперників не став віддавати на Коноплянку, тому що був ризик обрізатися. Легко забрали. Ну от як зараз поведуться футболісти Металурга, уже дніпряни повністю у них забрали і центр поля, і м'яч забрали, і усі шанси на контратаки, і Лео зараз бігає на голодному пайку. Не вдається зв'язати футболістів середньої половини поля та футболістів атаки. Ну, можливо, так, лише стандарти, але ці стандарти, щоб вони були, треба йти вперед, принаймні пробивати по воротах суперника. Ну, це я про кутові, наприклад, тому що, ну, без ударів, то граючи на своїй половині поля, і не може захист постійно грати під напругою, так, досить так ж відомий факт у футболі. Чогось так, знову ж таки, Металург намагається виходити у напад, але ось виходить, як у цьому епізоді, лише одна людина, Лео. Без підтримки, там Дуглас досить легко його з'їдає. Прийом на лівому фланзі, але офсайд. Фіксують у цьому епізоді асистенти арбітра Ростислав Пузанський. Так, на півкорпуса тут добре видно, тому що футболісти стояли поруч. І Бойко вибиватиме вперед. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Калінич та Селезньов готові боротися за цей м'яч. Теж непогано. Аут. Підтягується Федецький. Федецький на Селезньова. Тут обігрався сьогоднішній капітан за відсутністю у стартовому складі, за присутністю у запасі Руслана Ротаня. Євген Селезньов виходить з пов'язкою. Дуже багато футболістів Дніпра на правому фланзі, дуже багато атакувальних футболістів, плюс Федецький підтягується, залишають там Коноплянку на фланзі протилежному. Отак раз-пораз я стежу за ним, коли не вдається пройти от Селезньову Федецькому праворуч, постійно якісь такі незадоволені жести від Коноплянки, він так закидає голову назад от в традиційному жесті, ну, от, мовляв, знову не вийшло, так? Я розумію, чому Дніпро старається більше грати флангом правим. Там молодий футболіст у запорожців, 18-й номер Олександр Каплієнко, який щойно там лише в попередньому турі дебютував у чемпіонаті України. Ще один вихованець славетної, багатої на таланти запорізької школи. 96-го року футболіст, це не Каплієнко, це якраз Сахневич був футболіст, який протистоїть Коноплянці.
Так от цікаво, як завжди цікаво, як молоді футболісти стартують, як поводять себе у перших своїх матчах чемпіонату. Ну і одразу ж так під танки, можна сказати, під Євгена Коноплянку. Від людини, яка там розбирається на фланзі, чомусь одразу згадався, наприклад, матч національної збірної проти англійців, так, як там страждали захисники збірної Англії. Ну, а тут кажемо про 19-річного хлопця. Ну, це іспити, дуже серйозні для нього. Федецький йде вперед, залишається із м'ячем. Федецький лівою, неробочою. Навіть не 19-річний, 96-го року. 96-го року, так. Людині 17 років, ну і... Знову ж таки, ви розумієте, наскільки це важливий навіть іспит, ось гра проти Коноплянки сьогодні. Сержо, його передача на Прийомова. Прийомов віддає у центр. Ну що так, пішли значними силами в п'ятьох і завершується ударом. Ударом від Рудики, знову ж таки, капітан вдруге сьогодні пробиває по воротах Дніпра. Дають йому це зробити. Ось центральні захисники це чи опорна ланка. Так якось зустрічали поволі Рудику у цьому епізоді. Ніхто із захисників не відходив, а центральні півзахисники не поспішали назад. Це такий дзвоник неприємний для Дніпра. Тому що Рудика, ну, в принципі, людина з ударом. Йому не можна дозволяти це робити. Ну, а Дніпро також відповів одним таким ударом від Джуліано. Зараз переведення м'яча туди у штрафну зону, але знову ж таки там перший Йокіч в цьому епізоді зіграв як центральний захисник. Забрали м'яч швиденько, знову високо Федецький віддав назад на Джуліано. Він зараз плеймейкер номер один у Дніпра. Політило теж підтягується, політило ліворуч на Коноплянку. Коноплянку зустрічає Юсов, теж 93-го року футболіст. Коноплянка віддав, і далі вже була передача з флангу. Тут знову не розібралися запорожці. Штрафний удар заробили. Футболісти Дніпра заробив Коноплянка, тільки він увімкнувся в гру, одразу змусив футболістів суперника порушити на ньому правила. Практично кожну атаку десятки Дніпра сьогодні зупиняють поки що з фолом. Так акуратно ногу підставив Рудика, мовляв, може суддя й не помітить. Масвійчук був поруч. І от він удар в площину воріт потенційний, 28 з копійками. Лише 4 гравця у стінці. Ну, чи не замало така стінка від Максима Старцева? Євген Коноплянка, зрозуміло, біля м'яча, під його праву ногу у цей момент. Ну і будемо дивитися. Євген Коноплянка пробиває над поперечку. На силу вирішив пробити. Тут за такої погоди, за таких погодних умов, зрозуміло, що будь-який... Чим сильніший удар, тим менше шансів у голкіпера і втримати його, і відбити, якщо потрібно, так, куди потрібно. Відбити перед собою, я думаю, ти на це натякаєш. Ну, а також хочемо нагадати, що ось ви можете обирати найкращих гравців у двох складах, голосувати у додатку про футбол, завантажити. Для цього його треба і свого мобільного маркету, і ось обирати, в принципі, у будь-якому матчі на телеканалі 2+2, голосувати і... Зрештою, ви побачите, хто ж став найкращим, за вашою думкою, що це головне, наприкінці тайму, потім матчу, ми про це обов'язково скажемо. Отже, завантажуйте про футбол і голосуйте у цьому додатку. Поки що важко визначитися, в'язка, здебільшого гра, мало моментів, передачі часто от ідуть такі, що важко розрахувати силу. Так? М'яч намок, м'яч став важчим і звикають потихеньку... До, не стільки до погоди, а стільки до того, що це все не припиняється. І постійний такий погодній тиск, він також впливає. Можливо, сказали, так, ми що там 5-7 хвилин, і футболісти звикнуть до цієї погоди, а так от вітер, вітер ще ж сильний, так, те, чого ми не бачимо. І він от б'є в обличчя, коли ти біжиш вперед. Федецький, його передача туди у штрафну зону, Селезньов закриває м'яч корпусом, знову ж таки людина, яка може і поштовхатися, знову Федецький виглядає партнерів, віддає передачу, і там також під передачу це намагався виконати передачу, не приймаючи м'яч Калінич, віддавав він
на Джабу Канкаву, але знову ж таки з'їв цю передачу саме центральний захисник у тому епізоді Нестеров. Також хочу нагадати, що завтра на телеканалі 2+2 серйозний бокс, будемо так казати, у 12:30 Мані Пакьяо проти Тімоті Бредлі, їх матч-реванш, ну і дебют Олександра Гвоздіка. Все це завтра на 2, тільки на 2+2 о 12:30. Ну і зверталися до нас деякі вболівальники, можливо, зараз, от після цієї атаки, стосовно завтрашнього бокса, хотілося б сказати, Стрігінич там ковзав, як фігурист, падаючи на мокрому газоні, але втримався. Ну, зверталися вболівальники, я продовжу думку. От ми анонсували так в одному з попередніх ефірів, що бокс в неділю о 12:30, перепитували о 12:30 вдень чи вночі. Так от скажемо, що завтра о 12:30 дня. Ну і так само завтра о 19:20 матч 25-го туру чемпіонату України з футболу у Харкові. Металіст приймає Таврію. Ну і одразу по завершенні програми про футбол, який усе найцікавіше, що відбулося за цей такий футбольний тиждень. Будемо так казати. Ну а Дніпро мчить вперед в обличчя Євгена Селезньова, капітана. Пробіг вже значну відстань Селезньов, але забіг туди ближче до лінії. Не було партнерів і можливості, в принципі, віддати. І лише зараз Селезньов намагається віддати назад. Як заправлений танк української армії, Селезньов зараз усіх обігнав, на трьох футболістів пішов, йому не страшно. Йому не страшно, ще коли партнером є Калініч, такий самий танк. Ну, Дніпро не зменшує обертів ось на цю 25-ту хвилину. Знаєш, таке враження, що все ж таки вирішили просто не випускати суперника на половину, на свою половину поля, доки не заб'ють цей м'яч. Поки що Запоріжжю вже взагалі дуже важко переходити навіть на половину поля суперника. Пенальті. Ні, не пенальті. Арбітр дуже впевнено йшов до цього епізоду. Порушення правил свиснув з боку Калінича. Чесно кажучи, на пенальті, дуже здавалося, що на пенальті епізод спочатку не тягне, а там не Калініч, а Калініч був в іншому єдиноборстві, а там тягнув Сахневич Селезньова за футболку, і я розумію Селезньова, бо людина двома, не однією, а двома руками відверто тягнула за футболку, можна було зараз спокійно ставити 11. На цього ракурсу не побачили ми, де була рука Селезньова. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Ну, ти знаєш, я так само думаю, що в цьому епізоді тут рішення додаткового арбітра, а не Мосейчука. Думаю, його послухав, тому що і була така пауза між падіннями, рішенням арбітра. Можливо, ще до того, як відбулося порушення правил з боку Сахневича, чимось не сподобались дії Селезньова. Ми в такому разі маємо факт. 25-та хвилина, ось таке рішення Мосейчука, і Дніпро втратив черговий шанс забити. Швидкого гола не вийшло. Швидкий гол – це той плюс, на який сьогодні не заробили дніпряни, і тому зараз почнеться, я так підозрюю, методичне розхитування захисту. Те, чим Дніпро займається завжди, коли не забиває швидко. Коноплянка, кутовий удар. От якраз методика, одна з методик Дніпра. Це фланги, от такі, так? Отакі проходи коноплянки. Сьогодні дуже багато грає лівою. І пробив вже лівою. Бувають такі у Євгена Коноплянки періоди, коли він постійно під право, так? І захисники десь якийсь через час починають читати. Бачили ми власника Дніпра Ігоря Коломойського. Стежить він за потугами його команди. Ну так, дійсно, поки що потугами ось з'явилося те, що на флангах до цього ось і Джуліано там, і Коноплянка віддавали передачі з флангів, проходили флангами, але всі ці проходи завершувалися передачею так другим поверхом повітрям. Коноплянка вже вирішив віддати землею. Знову ж таки, м'яч слизький, все можливо. Федецький видивляється і знову ж таки, ну не може підняти м'яч, таке враження Артем Федецький поки що. Не може розрахувати це, тому що одразу ж таки, як падаючий камінь, м'яч опускається. Хоча, знову ж таки, ти казав про те, що і м'яч став важчим за такою зливою, поле так важке. Ну і головна проблема дійсно, що цей дощ не закінчується. Коноплянка проти двох суперників, знову ж таки, Юсова і Сахневича, возить суперника, віддає назад. Джуліано
Пішов вперед і Стрінич, ну і так, дочекався Джуліано, поки до нього так підійде Прийомов, здається, так, Володимир Прийомов, і забере цей м'яч. Ну, а там вже нічого не залишалося Джуліано, як покласти суперника на газон, перечепити, точніше. Джуліано і так підкачаний немаленький, Прийомов дуже легко відлетів від восьмого номера Дніпрян, хоча дотик був мінімальний. Стрінич, повернення після травми, цікаво, в якій фізиці, в яких кондиціях зараз цей хорватський захисник. Постійно біжить, постійно допомагає коноплянці. Я думаю, раз випустив Рамос на таке поле, то все має бути добре. Передача на Калінича. Калінич далі. Канкава не пробивав. Канкава, але залишається із м'ячем Джаба Канкава. Ну тут налетіли на Джабу Канкаву. Ось регбі. Класне порівняння, тому що там п'ятьох почали відбирати цей м'яч. Але і Джаба Канкава один проти п'ятьох. Ну, принаймні, на ногах встояв. Федецький. Полетило. Забрали з порушенням правил м'яч. Ну от як тільки Дніпро вмикає швидкості, чи то Коноплянка полетіло у цьому епізоді, лише порушення правил від підопічних Тарана. В цьому епізоді це був Лео, а правий півзахисник, знову ж таки, зверніть увагу, людина відпрацьовувала на позиції лівого півзахисника. Лео взагалі від форварда відійшов. Коноплянка, м'яко, шикарний пас і гольовий момент, і ще один удар. Не було офсайду, не було. І таке дійсно. Старцев, ну, перший справжній такий сейв, який врятував команду від голу. Та й Селезньов, як піймав цей м'яч під час польоту, в дотик правою ногою, як ж викрутив він ногу, ну, ось статистика ударів на ваших екранах. Спонсор трансляції «Приватбанк». «Приватбанк» – ваша точка опори. Я би хотів звернути увагу на цікавий розіграш з боку футболістів Дніпра. Та точка, з якої зазвичай подаються у карний майданчик, зараз відкинув в центр і на Коноплянку політило, і пішла м'яка передача. Стараються постійно розвивати ось цей арсенал стандартів. Якщо ви подивитесь поєдинки Дніпра, то постійно якісь новенькі свіжі ідеї придумують футболісти на виконання ось таких положень. Хоча, я думаю, ти звернув увагу так само поки що таким серйозним хлопцям в плані поштовхатися Селезньовою і Калінича не так вже і просто у штрафній зоні суперника. І Нестеров, і Рудика, та й Сахневич з Каплієнком, вони поки що штовхаються так у рамках правил, на рівних з такими форвардами, як Селезньов та Калінич. Поки що Канкаву не може заштовхати. Значно простіше штовхатися, ніж щось придумати в атаці. От зараз можна навіть пробивати для Селезньова, але швиденько закрили йому кут для можливого удару захисники. Федецький під ліво не став. Віддав на політила. Лео черговий раз порушив правила проти маленького дніпрянина. Збиває постійно темп. Такі легенькі порушення правил, здавалося, ніякого криміналу, але там стали, там зупинилися і вже не виходить тримати в постійному атакувальному тонусі команду. Тут ударом завершився цей епізод, а я хочу звернути увагу на те, як б'ються і опорні півзахисники, і захисники. Металурга на підступах до власної штрафної, по двоє кидаються на м'яч, під м'яч кидаються. Ну і тут щойно хотів я ось сказати, що поки що не бачимо там Йокіча, Гавриша, які грають номінально опорними півзахисниками, але зараз таке враження, в чотири центральні захисники вони грають. Знову ж таки, такий розіграв стандарту, те, на що ти звернув увагу, сьогодні є чим, бачу, дивувати підопічним Хуан де Рамоса своїх вболівальників. Не виходить інакше, програють високу боротьбу, немає високих подач. От хіба зараз. І знову заблокували і Калінічу, і Селезньову. Дуже просто заблокували цей момент. Чим обурений 11-й номер Дніпра, можливо, знову не сподобалося, як боролися проти нього. Прецедент уже був сьогодні. Ну і Старцев для нього такі, так будемо казати, перші 10 хвилин, такі
Серйозно, він так витримав Дніпро, і удари були, і серйозні удари. Ось цей удар Селезньова зі штрафного, ну, після передачі, а ось так останні хвилини дещо заспокоїлися там. Біля його воріт, ну, подивимося, можливо, зараз буде момент, але знову ж таки, Запоріжжя відбивається, зачепитися за м'яч 34 хвилини попереду не вдається, ну, і тут головна вставка, головний козир сьогодні дійсно на даний момент можуть бути лише контратаки, ну, лише стандарт. Центральний захисник Йокіч зараз віддав вперед. Плянка. Проштовхує дуже багато Нестеров, дуже багато народу Нестеров підстрахував. Коли двох обходить Коноплянка, зразу з'являється третій. І іншим флангом. Ну і Федецького навантажують. Ще багато йде вперед Федецький правим флангом. Ось тут класно Селезньов пробиває. Ну і тут ось вже у роботі, у повній бойовій готовності Максим Старцев. Ще раз дивимось, тут Джуліано так зіграв. Селезньов відчув те, що бразилець пропустить, плюс там між ними було відстані то 1.5 метри. Передача була не настільки сильна, і дуже легко Селезньов цей м'яч прийняв. Ну, усю найбільшу небезпеку для Максима Старцева зараз становлять удари Селезньова. Це його футбол. От коли треба причавлювати суперників, коли треба десь увімкнути силу, коли треба десь відійти від карного майданчика і розвивати атаки подалі, Селезньов персона незамінна для Дніпра. Знову Дніпро йде вперед, знову передача на правий фланг. Федецький на замасі прибрав суперника, його передача лівою і навіть удар головою. Джуліано пробивав, у дальній кут різав цей м'яч, ну і Старцев вже увесь зрост намагався дістати цей м'яч, дивимося знову. Такого ми давно від Джуліано не бачили, знаємо, він любить бити головою, але від поля сантиметрів 80 було. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Час спливає, Металург тримається. Але якось дуже легко, знову ж таки, забирають м'яч підопічні Хуанда Рамоса, йдуть вперед. Ну, там вже, звичайно, важче. Там 9 гравців у захисті. У Металурга, Коноплянка, в лінію біг з м'ячем, ну, туди і забіг. Аут для Металурга. Ось Сахневич буде виконувати цей аут, якому, ну, допомагають вже майже півскладу Сахневичу. Ось тримати Коноплянку, постійно підстраховують, там і Йокіч, і Нестеров, то ближче, вони допомагають. Ну, ще раз цей удар. І зряче пробував у цьому епізоді, у дальній кут різав м'яч Джуліано. Зовсім дальня спроба удару. Набридло Федецькому постійно підключатися без якогось ударного такого розвитку, без гольового розвитку. Він постійно на чужому фланзі намагається віддати, передати. Зараз таку розрядку сам собі зробив крайній захисник Дніпра, ударивши на 37-й хвилині. Ну і Металург, знаєте, ось лише коли Старцев від воріт вибивається м'яч, ненадовго переходить на половину поля суперника. Ось так далеко, як зараз аут, наприклад, вже хвилин 10, мабуть, ми не бачили цю команду. Але знову ж таки, ця атака дуже швидко закінчилася. Дуже швидко. Федецький віддає вперед Селезньов. Селезньов виглядає партнера, віддає на Джуліано. Джуліано! Ось це і є слизький газон. Молодець зараз капітан Запорізьких, спустився дуже низько, не втратив Джуліано, підставився під цей м'яч і пролетів так далеченько за поле. От зараз поціновувачам підкатів радість. Готові також на ваших екранах і удари. 4-1 та 11-3 на користь Дніпра! Ну і тут Федецький ледь не пробив головою.
Ну, а політило тримає цей м'яч, але там перечизні було два суперника, тому переведення м'яча ліворуч, Нестрінич, Стрінич одразу ж на Коноплянку. Ну і Коноплянка, знову його передача, Селезньов. Можна було забивати, якби вийшов удар розчарований. Капітан Дніпрян, подача була дуже м'якенька. Ну так, майже спиною, здається, Селезньов тут пробивав. Хоча ні. Йокич не встиг, програв верхову боротьбу. Десь постійно Селезньов на півдумки, на півкроку попереду захисників суперника. Канкава на Селезньова. Селезньов мчить вперед, набирає швидкість Селезньов. Але тут із підкатом Йокич без порушення правил забирає цей м'яч. Ведецький. Відкриватися під м'яч, поки що нема куди і вести цей м'яч. Ведецький обігрався він із Селезньовим. Селезньов знову із м'ячем і залишається Євген із м'ячем. Віддавав ліворуч на Джуліано, але знову безпомилково захисники Металурга. Знову аут, знову Ведецький. Селезньова. Селезньов повертає на Федецького. Ну і тут порушення правил фіксує асистент Лайнсман. Неаккуратно відіграв Рудика. І перша жовта картка. Ну, видно, що вже так втомилися, вже концентрація не на тому рівні, так, коли постійно захищаєшся. Просто жорстко, неаккуратно відіграв. Подача штрафного від Політила на дальню стійку. Старцев виходить кулаками під удари. Знову Старцев. Просто красень. Перегрупувався, встиг. Ну, хоча прямо ніби і в нього летів, але все одно вдалося відбити таку гармату середньої тяжкості. Ну і пішов прийом вперед. Прийом вже на половині поля суперника. Залишається із м'ячем. Лише зараз переведення м'яча праворуч на Юсова. Юсов також грає на Лео, Рудика вже тут. Я думав, що там Лео, тут вже і Рудика прибіг, щойно людина захищалася. Ось такі, лише такі нагоди можуть подарувати якусь можливість пробити у бік воріт на даний момент підопічним Тарана. Зараз завдання останніх хвилин для запорожців. А можливо і добре, що ця остання п'ятихвилинка починається на половині поля суперників. Десь би побільше їм втриматися, тут поатакувати, відсунути м'яч, як от не вийшло. І Коноплянка знову проривався. Ну, як закинув ніби м'яч, зайшов із м'ячем в зону, його вибили, але все одно підхоплюють дніпряни. Все одно, незважаючи на те, що Коноплянка м'яч втратив, все одно приніс користь своїй команді у цій атаці. Зараз у Джуліано. Джуліано обігрує один в один. М'якенько подає Джуліано. Ще одне падіння. Падіння, в якому футболіст Дніпра Калінич був знову на крок попереду захисника. І... Хоча я не побачив, ти знаєш, у тому епізоді ось виставили на руку, принаймні, захисника. Я маю на увазі, не підштовхував, мені так здалося. Ну і політило. Класні передачі від нього. Відзначаємо у цьому матчі, він увійшов беззаперечно у цю гру. Знову ж таки, помилка. Дніпро йде вперед, Джуліано, праворуч є Селезньов, ліворуч Калінич, така передача, ну, яку з'їдають захисники, яка читалась. Ну і невдоволений Хуан де Рамос. Дивимося ще раз. Передача від Джуліано. Ну, мені здається, почав раніше падати Калінича, ніж поклав на нього руку захисник. Селезньов на пісток до штрафної пробивав, намагався там розгидати захисника, там під праву м'яч собі відклав, ну і влучив знову ж таки Міліша Йокіча. Такий головний захисник Металурга, ну, за останні хвилини найактивніший захисник, хоча і Нестеров, ви знаєте, постійно, ну Нестеров останні хвилини постійно страхує Сахневича, тому що там того останнього затероризував Коноплянка, і це зрозуміло. Шостий кутовий для Дніпра. Політило, його навіс.
Вистрибував Дуглас. Стрінгіч підхоплює, залишають м'яч на чужій половині поля. Політило, але тут в шпагат не сів. Так йому Джуліано м'яч залишав. Неакуратно теж бразилець відіграв. Що ж, дуже важливі хвилини для Металурга. От якраз від Динамо Металурги і пропустили на останніх хвилинах першого тайму. Це й стало потім передумовою загальної поразки з великим рахунком. Зараз би їм відіграти у іншому стилі. Зараз би їм відіграти значно простіше. Дуглас також демонструє тут свої технічні навички. Знову праворуч на Федецького. Федецький виконував навіс, зрізався м'яч, точніше зрізався зі спини у Філіппе Сержіо. Дійсно, ось останні хвилини, головне завдання для Металурга так втриматись. А далі, ну, другі 45 хвилин там вже побачимо. Тут треба достояти ці хвилини основного часу, поки що, ну, не знаємо, чи додав Юрій Мосійчук щось до першого тайму. Ну, там за кількістю, я думаю, стандартів, десь на хвилинку переграють команди. Ну і чергові. М'яч так не виходить, м'яч не виходить. Подивіться, старце вийшов провести його, а той зупинився в калюжі. Так само, як і зупинилися центральні захисники, які вже бачили м'яч за лінією поля. Коноплянко знову йде вперед проти Сахневича. Коноплянка трьох зібрав навколо себе, залишається із м'ячем. Коноплянка лише зараз. Ну, затягнув у цьому епізоді. Там і Сахневич, і Гавриш, і Юсов підтягнувся. Троє. Звичайно, яка атака може бути, які можуть бути. Якщо всі півзахисники разом з Коноплянкою. Якщо всі ззаду. Зараз поки що навіть, коли м'яч вбивають лише Лео чи Прийомов, вони самі на половині поля суперника. І так, лише така легенька пробіжка в напрямку того м'яча. Навіть зачепитися немає змоги. Джуліано. Центр на Селезньова. Селезньов намагався в дотик віддати. Пішов у силову боротьбу Федецький. Нічого в нас не додав арбітр. Нічого не додав суддя. Додамо, а ми додамо лише, що найкращі футболісти першого тайму, знову ж таки, за опитуванням про футбол, Євген Коноплянка та Максим Старцев. Нападник, який бив, і Старцев, який, і вратар, який виручав. Так, відбивав, виручав, зробив сейви, якщо їх можна так назвати, ще не більше відбивав Максим Старцев. Ну, такий був перший тайм. Є вболівальники, які тепло вдяглися на сьогоднішній матч. Статистичні дані, ну, так само все зрозуміло. Зверніть увагу на удари, ну, і на удари у площину. Аутсайдерів з рахунком 0-0 закінчується. І абсолютно незрозуміло, яке буде продовження ось цього другого тайму. Ви бачите ілюстрацію того, з чим боролися футболісти, ілюстрацію того, на яких сьогодні футбольних умовах грають вони, грали перший тайм. Ну і так, в прямому сенсі, сьогодні для того, щоб забивати, мабуть, цей м'яч треба на вилах заносити у ворота. Ось ця боротьба, і подивіться, що у підкаті, просто важко потім зупинитися. Ось це мій улюблений підкат першого тайму, коли Лео пролетів 5 метрів. Він був якраз, лише частинка була його в прямому ефірі, зараз ви повністю бачите. Ну і безперечно, ось плюси ось такого футболу, плюси ось таких умов можна шукати для обох команд. Для запорожців це те, що дніпропетровців значно зменшується відсоток конструктиву, значно зменшується відсоток якихось хороших осмислених атак. Запорожці грають просто на винесенні м'яча, ставлять стіну, отаку, як зараз бачите на об'єктиві камери, дощову стіну, так само стіна захисників запорожців і навіть дальні удари дніпропетровців, позитивні дніпропетровців за такої погоди, вони дуже рідко доходять до Старцева, а коли доходили у першому таймі, то найкращий гравець першого тайму, на вашу думку, ви голосували, нагадаю, у додатку про футбол, і саме проголосували за Максима Старцева. Так от, він всі ці удари відбивав. В тому числі від найкращого футболіста Дніпра, тому ж таки, на вашу думку, у першому таймі Євгена Коноплянки. Ну і під час перерву у нас схаменувся дещо дощ, ось лише початок другого тайму, знову злива.
просто не закінчуються. Ну і те, про що ми поговорили, так, Володимир, мабуть, Дніпру не вистачає ось Матеуса під час першого тайму. Така, можливо, перша заміна, це на нашу думку, Євген Селезньов, який перший тайм біг, так будемо казати, тягнув на собі по 2-3 захисники, пробивав дуже класно, дуже якісно, але знову ж таки Старцев відпрацював перший тайм бездоганно, ну і такий заряджений виходить на другий тайм і Євген Селезньов, Хуан де Рамос так само на ваших екранах, ну і так візуально, здається, замін немає. Немає, немає, у Дніпрян точно немає і запорізцям немає їх. Також сенсу проводити. Команда відстояла половину із того, що прагне сьогодні відстоювати. Я думаю, якщо після матчу вдасться поговорити з головним тренером запорожців Олегом Тураном, то він не буде приховувати, на який результат грала його команда, але щоб досягти ось цей потрібний результат, необхідно так само злагоджено і так само чітко в захисті відіграти і наступні 45 хвилин. 45 хвилин, які ось починаються зараз, і 45 хвилин, які продовжує Металург грати у такому складі. Старцев перший номер, другий Сахневич, п'ятий Йокіч, дев'ятий Гавриш, десятий Прийомов, 17-й Нестеров, 18-й Каплієнко, 19-й Рудика капітан, 30-й Лео, 44-й Юсов, 77-й Серджіо. А це 10-й Дніпра, Коноплянка проривається і, будь ласка, знову чітко, нога Нестерова зупиняє м'яч за довго до того, як футболісти Дніпра могли б теоретично замкнути ось цю передачу. Ну і, в принципі, все те, що ми бачили під час першого тайму, якщо і проходить Коноплянка Сахневича, постійно його страхує Нестеров. Зараз Старцев, він дуже уважно. Федецький так само прийшов туди у штрафну зону. Перший кутовий у другому таймі від Дніпра навіс на дальню стійку. Ну і Йокіч, здається, у цьому епізоді саме він знімає м'яч із голови Калінича. Ніхто нікуди не розходиться, кутовий буде з іншого флангу. Дуже багато їх було від Дніпра у першому таймі і зараз продовжується. Ну, зараз щось на зразок такого невеличкого стартового штурму. Подача. Селезньов виграє боротьбу. Удар по воротах, правда, від корпус відхиляв. Уже Селезньов було дуже важко завдати сильного удару. Ще раз цей навіс від Джуліано. Тут опинився за спиною захисник, який би мав би закривати Селезньова. Ну і це четвертий удар у площину від Дніпра з 15-ти. Ну, також хочемо нагадати, що ви можете і продовжуєте обирати найкращих гравців, на вашу думку, які зараз на полі у додатку про футбол. Завантажуєте додаток про футбол у своєму відповідному футбольному маркеті і голосуєте. Тому що другий тайм у нас буде дуже цікавим лише через те, що перший тайм залишив дуже багато запитань. Як у Дніпра, так і у запорізького Металурга. Тому що Металург 45 хвилин захищався. Чи вдасться команді Тарана відзахищатися 90 хвилин? Тому що ось так грати 45 хвилин було неабияк важко. Ну, ми знову візьмемо, наприклад, за приклад, ось той попередній виїзний матч проти Київського Динамо, щоб десь собі думати, що можна очікувати від Запоріжжя. Так от, динамівці, тиснувши весь матч на 70-й, просто розійшовся по швах захист Металурга, і вже що хотіли, то й робили футболісти Динамо. Ну, навряд чи варто розраховувати Дніпру на ту 70-ту хвилину, навряд чи варто розраховувати на те, що в кінці там дотиснуть, в кінці все вдасться. Ніколи не знаєш, чим завершиться кожна наступна атака Металурга. Це якщо дніпряни, знову ж таки, збираються відкласти свої гольові рішення на майбутнє. А по них не видно, що вони збираються, вони... Таке враження, що лише нарощують в цьому епізоді Дніпро, нарощують зі швидкістю. Зараз знову ж таки дощу майже немає. Запорізький Металург знову ж таки йде вперед. Лео повертає м'яч назад. Ну і такий найлегший поки що у складі Металурга на ногах із м'ячем. Це, звичайно, Володимир Прийом. Порушення правил було ще раніше. Стандарт буде для Металурга. Активний Рудика в центрі поля. У нього вже є жовта картка. Це до слова, так, про попередження. Єдине попередження у першому таймі. І то жовта картка, не грубий матч, попри велику кількість такої боротьби
в'язкої боротьби з боку запропонованої з боку Металурга. Матч не грубий, і свою картку Рудика заробив якраз за просто неакуратність. Просто сильно жорстко поставив ногу, вдарив у епізоді, коли може й не варто було настільки сильно бити свого опонента. В тому епізоді, здається, це був Федецький. Ну і так, ну і видав йому цю жовту картку Юрій Мосійчук, місто Чернівці. Він сьогодні головний арбітр нашого матчу. Стрінич йде вперед, віддає на Коноплянку. Про стартовий склад давайте після цієї атаки, які продовжує грати у Дніпра. Ну і лише зараз це удар від воріт. Отже, у Дніпра це Денис Бойко, Джаба Канкава, Джуліано, Нікола Калінич, Євген Коноплянка, Євген Селезньов, він сьогодні капітан, Євген Чеберячко, Іван Стрінич, Дуглас, Артем Федецький, Сергій Політило. Такий поки що. Ну і спонсор показу це Energy. Energy рухає країну вперед. Коноплянка ліворуч. Дуже добре зараз підключився Калінич. Упав, але і вимкнув і суперника з боротьби. Тому 1-1. М'яч далі залишився у Дніпрян. Політило. Ворож на Федецького. Федецький в темп робить подачу. Скидка під удар. Цікавий момент. Так як запорожець помилився, так само зараз вибачив його футболіст Дніпра. Джуліанов просто промазав повз м'яч із протилежного флангу, практично з-за протилежних воріт Матеус. Так подивився на нього, нам показали одразу ж співвітчизника Джуліану. І вже кінець власне реакції на цей епізод. Джаба Канкава обіграв вдвох, віддав цю передачу. Знову Джуліано, знову Дніпро кружляє навколо штрафної зони суперника. Коноплянка віддає цю передачу і знову штовханина. На цей раз це був Калінич. Селезньов нав'язав боротьбу, допоміг команді зберегти м'яч. Помилилися запорожці під час передачі. Дивіться ще раз. Калінич і не виграв, і не програв. Так, технічно зараз. Хто цей технічний футболіст? Ви бачили, так, центральний захисник Дніпра. Ну і Роман Зозуля. Роман Зозуля так само на ваших екранах. Бруно Гамма, Матеус, футболісти, яких, я думаю, якщо рахунок і далі продовжить 0-0, бути у нас, то все частіше і частіше нам показуватимуть їхню розминку, їхні ці вправи на бороці поля ставатимуть все більш енергійними. Кравченко, Кулаков, Зозуля, Гама, Ротань та Матеус. Це якщо не рахувати ще й воротаря Лаштука. Такі запасні у Дніпра. Дуже великий, дуже потужний атакувальний потенціал. Плієнко на ваших екранах. Його гра мить тому проти Федецького. Ну а так, якщо подивитися на лаву запасних у Металурга, мабуть, ну такий найближчий це Юрій Штурко, Тарас Лазарович, також є ще Татарков, Шевчук, Матяш, Балич і Боровий. От якраз і заміна, так, уже готується у нас Кравченко, якщо я не помиляюсь, Сергій Кравченко. Ну, важко було от в такій позі, як стояв зараз футболіст, опустивши голову, навіть важко було зрозуміти. Здалося так по структурі так якраз тіла, по об'єму тіла, що то був Сергій Кравченко, футболіст в центр поля. Але я можу помилятися. Я думаю, ти знаєш, Володимире, не помиляєшся щодо того, що це людина у центр поля. Чомусь я так думаю. Подивимося, чи Кравченко це, чи там Ротань. Подивимося вже за декілька хвилин, тому що дійсно заміна вже готується у складі Дніпропетровського Дніпра. Ротань на бровці. Тим часом перед тим розмовляв всі інші футболісти, виходить капітан. Без капітана, як бачимо, сьогодні ніяк. Виходить він в центр поля замість Сергія Політила. У Політила, якому Рамос, по тому, як ми бачили Політила сьогодні, по тому, як стежили за його грою, Рамос йому дав функції виконувати Ротаня, але замінити капітана дуже важко і не виходило як слід будувати у Політила атаки. Ну, от в минулому матчі проти Таврії, так, матчі чемпіонату України, після того, як був замінений Чеберячко, Рамос Політилу
на полі тила виклав функції центрального захисника і конструктора атак. Ну, там був такий матч, коли дніпряни практично весь поєдинок атакували, як власне і зараз. Так, Таврія, Металург схожі за своїм рівнем команди, схожі за місцем у турнірній таблиці, але зараз у полі тила були інші функції в центрі поля, і ці функції, ну, судячи з того, що його замінили, він не виконав до кінця. Коноплянка, його передача вперед, ну, висмикнув так на себе двох півзахисників у цьому епізоді Коноплянка, ну і віддавав цю передачу. Спонсор трансляції «Приватбанк». «Приватбанк» – ваша точка опори. На що продовжує Дніпро шукати підходи до воріт Металурга. І ви знаєте, ось ці хвилини другого тайму, вже майже 10 хвилин пройшло у другому таймі, а не так же легко Дніпру підходити до воріт суперника, як це було у першому таймі. Ну зараз з'явився Ротань. Дивимося, ось ці передачі з глибини так само мають з'явитися. Селезньов. Я думаю, що у цьому епізоді хотів все ж таки переводити м'яч ліворуч на Коноплянку. Але там забрали м'яч до цього, там і прийомов в тому епізоді відпрацював на позиції опорного півзахисника. Металург, і головне завдання Металурга зараз – це відтіснити Дніпро якомога далі від власних воріт, якомога далі від Максима Старцева, який то і попрацював у першому таймі. Ось Металург ще б щось відповів у нападі, у захисті, то вдається ці 56 хвилин, ось із нападом також великі проблеми. Коноплянка на лівому фланзі, Коноплянка проти нього Сахневич, Коноплянка набрав швидкість собі під лівою, Коноплянка вже у штрафній зоні. Випустив один зайвий, як уже потім з'ясувалося, рух ногою. Раніше міг би подавати Коноплянка, ось тут, ось останній дотик, останнє це прокидання собі на хід. Можливо, було зайвим. Тут ще й Сахневич уже за лінією поля допоміг впасти швидкому коноплянці. Дуже небезпечно. Там такий рівчак за полем і дуже травма небезпечна в першу чергу. От є такі стадіони в Європі. В першу чергу, на думку, приходить одразу ж Олд Траффорд в Англії. Теж такий от схожа побудова. За полем така яма невеличка. І футболісти, коли падають, можуть травмуватися дуже легко. На щастя, зараз це було добре з Коноплянкою. Дуглас вже з Федецького. Знову ж таки, те, про що ми казали на початку матчу, через такий слизький газон захисники майже не тримають м'яч, одразу ж віддають туди ближче до центру поля. Ось тут забирають м'яч у Канкавели. Не вперше, так, у цьому матчі. Одразу ж намагаються грати вперед, але ці намагання одразу ж закінчуються. Ну, тут принаймні поштовхався лево до останнього. Чебирячко також відіграв на позиції лівого захисника, чи грає на позиції центрального захисника, повернувся і Стрініч. Сахневич також, ну там, можливо, втретє у цьому матчі на половині поля суперника. Ну і вже поспішає, починає поспішати Дніпропетровський Дніпро, знову ж таки, ну тут відмахнувся Лео. Зрозуміємо чому, тому що Шахтар сьогодні програв, київське Динамо зіграло у нічию. Дніпро потрібно сьогодні перемогу. Фол дуже грубий, але арбітр гру не зупинив. Можливо, потім дасть відкладену жовту картку. Стрінич вирізає, Стрінич на дальній фланг. Але Старцев на дальній стійку, Старцев проводжав поглядом ось цю передачу. Побачив, що далеко були футболісти Дніпра. Ну і ще одна заміна у складі Дніпра. Замість Калінича на поле виходить Роман Зузуля. Зачекався стадіон. Зараз вони оваціями зустрічають форварда, який додасть злості латайці Дніпра, адже значно поступався сьогодні Калініч Селезньову одноплановому своєму форварду, значно поступався у активності. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Ну, а в другому таймі взагалі за участю хорватського нападника, згадаємо лише там один епізод, коли він боровся під час передачі, боровся проти захисників у карному майданчику, один такий епізод активності. Коноплянка в бік Зозулю. Зозулю одразу ж виграє верхову боротьбу, скидає. І перший таке плюс в ТТД для 18-го номера, який щойно вийшов. Під удар Джуліано. Зависоко був м'яч для того, щоб завдати хорошого акцентованого удару ногою сильного. Джуліано як міг там забер ногу вгору. І так, дві заміни від Хуандо Рамоса. Невеличка нарада
з посмішкою Хуана Рамоса та резервного арбітра. Здивні заміни, і поки що із замінами мовчить у нас Олег Таран, поки що нікого не змінює, так само його можна зрозуміти. Поки що команда, якщо приїхала грати на нічию, так, це є результат на даний момент, на 60-61 хвилину цього матчу. Поки що влаштовує, знову ж таки, можливо, дізнаємося також після матчу, з яким же завдання Дніпро приїжджав, можливо, Таран нам про це розкаже. Металург, з яким завданням приїжджав сюди, якраз чому до колишньої команди Олега Тарана, до рідної команди, в якій він багато славних моментів пережив. М'якенько Коноплянка віддає, зараз тут м'яч залишається у дніпрян. Така атака вийшла дещо сумбурно, але дуже точно. Джуліано, м'яко на Зозулю, Зозуля, удар по воротах! Один гольовий шанс Дніпра чекав партнер і просив партнер Євген Селезньов для того, щоб скинути. Ми дивимося в першу чергу, чи не було офсайду. Ні тут не було б, якби виклав Зозуля головою. А йому було ще легше, ніж пробити по воротах. Ще зручніше було б віддати цю передачу. Та й пробив, чесно кажучи, просто по центру воріт старців, то просто на місці. Та їх навіть не стрибнув, а впав просто за цим м'ячем. Ти правильно кажеш, що з того епізоду можна було витиснути набагато більше технічно Коноплянку на Стрініча. А й з тим, що у другому таймі моментів на Дніпра і поменшало, такими нагодами треба користуватися. Чекаємо принаймні удару у отвір воріт від Металурга, тому що поки що взагалі вони забули, здається, де половина поля суперника. Був один на початку матчу від Лео у площину, в ближній кут, а далі я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Не було. Дуглас. Ротань на Федецького. Федецький. Далі на Селезньова. Ну і тут така вже серйозна чоловіча. На дуелі з Нестеровим у Селезньова. І ну вже поспішає. Відверто поспішає Ротань під час виконання цього ауту. Федецький на Селезньова. Селезньов буде обігрувати. Пішов на трьох. Селезньов. Дарма, як виявилось, та й у цьому епізоді Віталій Гавриш, знову ж таки, як третій центральний захисник, людина працює. Без переведення було на Стрініча, але зрештою Коноплянко дістав цей м'яч. Зараз Дніпро взагалі перейшов на таку доволі цікаву гру. Два футболіста захисту в центрі поля, а Чеберячко та Дуглас. Ротань трішечки під ними, а Стрініч і Федецький виконують роль чистих вінгерів. Ну, зумовлює, звичайно, стиль Металурга ось таку гру, те, що повністю футболісти в чорних футболках на власній половині поля. Коноплянка не віддавав передачу через Ротаня. Зіграв Ротань на Стрінича, і лише Стрінич виконує цю передачу. Тут знову ж таки Йопіч знімає з голови суперників. Ну а можливо зараз буде швидка відповідь від Металурга. Металург іде вперед, іде вперед із Капрієнком. Його передача вперед. А, дуже не точно. Три передачі дуже на половині точно поля суперника у підопічник Тарана сьогодні просто не виходить. Поруч на Коноплянку. От у нього зараз з'являється простір, і суперників значно менше. Коноплянка, м'яко Коноплянка в руки голкіперу. Дуже багато з лівої подає, дуже багато. От не бере під себе, так не перекладає під праву ногу, здебільшого от після таких проривів флангових. Ну чомусь Коноплянка не хоче спробувати віддати землею. Не думаю, що з такого віддавав попередніх епізодах Нестер. Це закінчилося як кутовим, але ж кутовий це не те, до чого зараз вони прагнуть. Федецький знову ж таки віддає праворуч. Джуліано, його простріл, ну так, на рівні поясу така передача. Ну і знову Металург із м'ячем на своїй половині поля. Ну і в нікуди просто передача назад, там все контролює Ротань. Ну тут вже і Дуглас пішов вперед, чи Борячко і Бойко єдині гравці Дніпра, які на своїй половині поля. Зозуля активно, зараз Зозуля вийшов з-під пресингу центральний захисник, і кілька передач вдалося зробити, ну що, можливо, зараз прийомов, шукає форварда, Лео вже пішов в лівий фланг, пішов у фланг чекати ось цієї передачі, прийомов намагався між центральними захисниками вивести свого швидкого форварда, 64-та хвилина, 0-0.
0-0, і хто б міг таке передбачити, так? Перед початком сьогоднішнього поєдинку, хто б міг передбачити, що у Дніпра такі великі проблеми виникнуть з тим, щоб забити в ворота Металурга. Сьогодні просто тур небезпек для аутсайдерів. Небезпек для лідерів з боку команди, які б здавалося, звичайно ж, для лідерів. З боку команд, які знаходяться на нижчих місцях турнірних таблиць, нижчих, ніж, власне, лідери. Коноплянко знову бере гру на себе, але знову притримав м'яч, зробив цю паузу трошечки раніше віддавати цю передачу. А щодо захисників та півзахисників Металурга питань немає. Вони відпрацьовують у захисті, поки що майже без шансів Дніпропетровський Дніпро, хоча і тут вже, я думаю, дуже серйозна перевага у володінні м'ячем. Знову ж таки, передача вперед, там вже і Зозуля з'явився. Ще одна головна біль для захисників Тарана. Зозуля дуже швидкий, не лише, звичайно, гра головою. Подивимося, поки що, знову ж таки, всі атаки, всі передачі туди, у штрафну зону Металурга, всі другим поверхом, всі повітря. Знову Коноплянко, знову тут вже проти двох-трьох, всього така передача, і одразу вперед. Передача розрахунку, що нав'яже боротьбу Зозуля, а м'яч відскочить на когось з набігаючих футболістів. Зараз дуже велика проблема у Лео. Травмувався, він підскочив на рівному місці, зупиняє гру арбітр. Зробив ще кілька кроків на одній нозі Лео, намагаючись зупинити власну швидкість. Зараз ось всі чекаємо, що відбудеться з Лео. Ще раз цей епізод під гімн України, як ви чуєте. Смикнувся. Оступився, смикнувся під час боротьби з Чебирячком. От маємо можливість звернути увагу на цей епізод. Трошки крупніше побачити. Так, ніякого злого умислу в діях Чебирячка не було. Ще раз і ще раз цей епізод. Ох, приземлення. Тут видно, як під час приземлення стала нога Лео. Незручно дуже. Ну і лише так, ви бачите, не може самостійно залишити поле Лео. І, мабуть, це буде перша заміна. Ну є ж Турко. Так, перший про кого? Перший про кого ми говоримо. Є Тарас Лазарович. Це нападник, і Турко до того ж найкращий бомбардир. Є ще юний Татарков, молода надія ще на запорізького футболу. Татарков саме й готується зараз вийти на заміну. А вже після цієї атаки, нагадаємо, в меншості зараз запорізьці захищаються і заробляють право, назву це правом, на кутовий в їхній бік через те, що могло бути значно гірше. Троє. От характерний епізод, крупно зараз характерний епізод цієї гри, коли під колеса футболісту Дніпрян кидається одразу троє людей. Микита Татарков, футболіст юнацьких збірних України, 95-го року народження. Центральний півзахисник, плеймейкер, але зараз всі вони захищаються. Плеймейкери, форварди, захисники, у всіх сьогодні одна функція. Так, якщо не знати стартовий склад, таке враження, що взагалі без нападників грає Олег Таранта. І майже не грає на половині поля суперника, але зараз подивимося. Далеко до виходу поки що сам на сам. На Володимира Прийомова ця передача. Прийомов на лінії зі штрафним майданчиком. Прийомов проти Чебирячка. Прийомов залишається із м'ячем. Прийомов під удар. І завершується це ударом, рикошетом і кутовим. Якою б не була гра, все одно один момент буде. Зараз на 69-й хвилині капітан мав шанс забити гол. Все зробив Прийомов. Обігрався, виграв і силову боротьбу, і розрахував відскок від захисника, рикошет від захисника, виклав передачу. Ну, перший раз в центрі уваги Татарков, готовий удар. Здається, він захищався. Так, дніпряни, оцього робити було не потрібно зараз на кутю карного майданчика для Селезньова. І пощастило, що м'яч залишається у господарів. Зозуля на правому фланзі, проти нього Йокич, їх штовханина, Зозуля на газоні. Мовчить арбітр. І вже потім сказав своє слово Мосійчук.
Мовчав. Чекав підказки, мабуть, чи від асистента? Так, асистент був поруч, якраз арбітр за воротами був у хорошій точці для огляду цього епізоду. Останній козир Хуан де Рамоса. Останній козир в атаку. Ще, мабуть, очікували його першим, так? Його появу, все ж таки Матеуса. Ну і зараз вже є Ротань, який вміє виконувати такі штрафні. Ротань, ну, його передача, не удар. Найкращий асистент чемпіонату. Просто вміє. А найкращий в чемпіонаті з 10 так, результативними передачами Руслан Ротань. Замість Федицького Матеус. Подивіться, як поспішає Матеус. Тут несеться просто зі свого правого флангу Федецький. Заміна замість Матеуса. Остання заміна. Ну і дійсно, чи стане Матеус козиром Хуан де Рамоса у цій грі? Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Ну, цікаво, як зараз розташуються футболісти Дніпра. Перейдуть в гру, очевидно, на гру в три захисника. Федецький і так в другому таймі у нас грав латераля, так, цілу бровку закривав. Я думаю, що на його ж місці там і опиниться Матеус. Там, власне, він уже пішов туди. Дуглас Чеберячко та Іван Стрініч. Три оборонці, які намагатимуться нейтралізувати можливі випади, контрвипади запорожців. Ну так, раз на 65 хвилин, як бачимо, підопічні тарана можуть дійти до штрафної зони суперника, але це дуже важко. Ну і так, раз за годину в них це вдалося. І чи не в першому, другому таймі, ну також там на початку, на півмомент. Коноплянка на лівому фланзі, знову проти двох. Коноплянка під право перекладає, виконує все ж таки передачу. І завершується ця атака ударом. Багато бив сьогодні головою Селезньов. Раз дуже далеко було, і Старцев спокійно забрав м'яч. Попри мокрий м'яч, так, дощ зупинився, але поле залишається мокрим. Попри мокрий м'яч, Старцев дуже чітко фіксує от після таких ударів м'яч у руках. І сьогодні поки що, ну, не хочеться там нахвалювати зайвий раз, але Старцев 70 хвилин просто краса. Ну так, набагато менше роботи у Дениса Бойко, ну і такий певний кураж, я думаю, піймав і Максим Старцев. Все відбиває, та й в принципі все виходить поки що Максима Старцева грати ще, ну, трошки менше установ часу, ніж 20 хвилин. Подивимося на обидві команди, Запоріжжя йде вперед, намагається принаймні це робити. Передача вперед на Юсова, але Дуглас просто спиною закриває м'яч від Юсова, ну і одразу ж на виніс подалі туди вперед. На нападників, ось воно перехоплення, і ось він Матеус вийшов, і одразу швидкістю Дніпра, Зозуля п'ятою на Селезньова, вільний Коноплянка, побачив його Селезньов, не вдалося виконати передачу. І відповідь, контра, зараз Дуглас намагається випередити Юсова, Юсов на швидкості, ну так нахабно зіграв молодий футболіст. Понадіявся на те, що зможе кілька кроків відіграти у Дугласа. Причому з м'ячем кілька кроків. Дуглас був ближче до воріт. Але така нахабність молодих футболістів, вона має вітатися. Мають брати гру на себе, не повинні боятися. Багато наших тренерів скаржаться, от, що наші молоді футболісти скаржаться на те, що наші молоді футболісти, вони бояться. Бояться брати гру на себе. Ну, зараз не побоявся ще один молодий Каплієнко довго потримати м'яч і заробив за затримку часу жовту картку. А тут прийома б'ється на лівому фланзі проти Матеуса та і Канкава там. Ну і знову ж таки аут. Цього разу, думаю, трошки швидше буде Каплієнко. Знову він із м'ячем, проти нього Матеус віддає на Прийомов. Повертає на Каплієнка. Каплієнко його, ну, перший, здається, навіс у цій грі, він так далеко дійшов до воріт, знову ж таки, він на ваших екранах, 18 номер, Олександр Каплієнко. Спонсор трансляції «Приватбанк». «Приватбанк» – ваша точка опори. Ну і Ігор Коломойський, другий тайм вже стоячи дивиться цього матчу.
грати все менше і менше. Нагадаю, знову ж таки, Динамо сьогодні зіграло у нічию із Карпатами. Ну а Донецький Шахтар, як завгодно, сенсаційно, але програв в Орсклі у Полтаві з рахунку 1-0. Ну, в разі перемоги дніпряни наздоженуть за очками. Шахтар, маючи на матч менше, але для цього треба спочатку перемогти. Селезньов блокують його удар. Селезньов не віддав, він праворуч, ще можливість для удару. Пас на Зозулю, Зозуля! Не виходить забити, але шанси ще є. 1-0. Нарешті дніпряни забивають. Нарешті вони стільки атакували, що я не знаю. Я переживаю, мені йти брати після матчеве включення, знаєте, з футболістами Дніпра, маючи стільки моментів, боявся, які можна почути слова в ефірі, але дніпряни забили гол, і цікавішим стане футбол, безперечно, через те, що я надіюсь, Металург нарешті вилізе від власних воріт. Те, про що ми казали на початку другого тайму, ну, у цьому моменті було, ну, на вилах занесли цей м'яч. Як там врятував Старцев у першому епізоді, він на ваших екранах, дивіться. Ну, красив, просто Старцев, молодець. Я не хочу... Я подивіться, його емоції зараз, гол ви вже побачили, подивіться зараз на реакцію Старцева після пропущеного м'яча. Розірвати готовий. Просто зірвався на своїх центральних захисників. Ну і тут лівою Селезньов все ж таки забиває цей м'яч. Такий потрібний, такий жаданий для Дніпра у ці хвилини. Ну подивимося, як зараз буде грати Запорізький Металург. Їм треба вже йти вперед, тут вже захищатися. Пізно. Та, і сенсу немає. Ось в одному епізоді випустили Селезньова. І 1-0. Ну, подивимося, тим цікавіше буде. Металург має відкриватися, так, йти вперед. Ну, і подивимося, як за такого рахунку буде грати Дніпро. Таран на ваших екранах. Ну, і що, пішов там робити заміни. І пішов дощ разом з пропущеним м'ячем на поле Дніпро-Арени почав падати дощ. Так, то зупиняється, то знову йде рясним цей дощ. Ну і Дніпро вже не поспішає, вже і чотирьох вони на своїй половині поля. Починають грати і на своїй половині поля. 1-0, звичайно, рахунок для Дніпра. Зараз дуже цікаво, Джаба Канкава відійшов на місце правого захисника, чого я вже давно не бачив, якщо чесно. Бувало там у Кривбасі грузин грав справа у півзахисті деякі поєдинки. Зараз він захисник в центрі поля, Ротань та Джуліано. А в нападі, як і раніше, усі ті, хто і має створювати небезпеку. Зараз Канкава пішов вперед, Джуліано назад, розігрують поволі м'яч дніпропетровці. Зараз вже легше, їм стане безперечно. І комбінації, я думаю, проходитимуть більш спокійніше. Ну, через те, що не тисне, зрозуміло, не тисне ніякий результат. Матеус. Випускає м'яч за лінію в цьому епізоді Матео. І знову ж таки зв'язка Джуліано. Матео спрацює, ну, можемо так казати, майже на повну. І заміни, то Хуан де Рамоса. Всі три, будемо так казати, зіграли, тому що Дніпро забив. Ну і чи буде бігти забивати другий м'яч? Прийомов. Як розвертається Володимир Прийомов на Юсова? Йде ця передача. І знову Дуглас Юсов, їх забігання. Ну і знову перемога Дугласа. Справа дуже, дуже непогано відкривався Татарков, але Прийомов віддав не йому. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Ну і також хочеться нагадати, що завтра о 12:30 бокс на телеканалі 2+2. Мані Пакьяо, Тімоті Бредлі, їх матч реванш, ну і, звичайно, дебют нашого Олександра Гвоздіка. Все це завтра і лише на телеканалі 2+2 о 12:30. Далі від власних воріт туди у боротьбу, там вже мають чіплятися центральні півзахисники, хоча в центрі зараз номінально залишився один Ротань. Хоча і Джуліано так трішки нижче сів туди до Руслана. Тому що, як сказав мій колега, дійсно правим захисником зараз грає Джаба Канкава. Ну і готується заміна у складі Металура. Іван Матяш у нас там біля лінії поля.
один на правому фланці атаки Дніпра зараз був Роман Зазуля. І вся команда, здавалось, просила, щоб віддали йому передачу. Не віддали, і так непогано вийшло. Хороший удар. М'яч міняв траєкторію після удару коноплянки. Атака продовжується. Зазуля. Зазуля не вдалося йому пробити зараз ногою, але він м'яч зберігає для своєї команди. І ще один удар з рикошетом. Ну і тут Канкава, так? На даний момент правий захисник, але як стрільнув з лівої. Там ще й рикошет. Давайте дивіться. От попередній спочатку, так. Фірмова і дуже красива траєкторія. М'яч падав у дальній кут. Старцев цей удар прочитав, відбив, перевів. А от і удар Канкави з лівої від голови Йокіча. М'яч міг полетіти куди завгодно. Кількість ударів вражаюча. І які різниця між цією кількістю від футболістів обох команд. І заміна відбулася тим часом у Металурга. Навіс у штрафну зону, ну і там Дуглас. Ледь не замкнув цю передачу Євгена Коноплян. Старцев на ваших екранах. Діалог з собою. Зараз виконання Максима Старцева. Побачили ми, замість кого вийшов футболіст Запорізького Металурга. Замість кого вийшов Іван Матіш. Змінив Філіпа Сержо. Філіп Сержо розчинився у нас під Дніпропетровським дощем. Момент Металурга. Удар по воротах! Прийомов, так? Так, Володимир Прийомов від дуже другим дотиком. Дуже небезпечно, оскільки Бойко, відпочиваючи практично увесь тайм, дальній удар, от поки м'яч летів. Дуже цікаво було стежити за діями Бойка, наскільки він спокійний. Як бачимо, спокійно, впевнено, забрав м'яч в руки. Металурок, знову ж таки, передача вперед. Ну, намагаються активізуватися, наскільки встигнуть і вдасть їм це зробити. Там 70 хвилин. Люди мовчали попереду. Ось Рудика один з тих, хто найактивнішим був у атаці. У першому таймі 24 удари від нього. Просто в бік воріт, не будемо навіть казати, що. У отвір Коноплянка, його передача вперед на Зозулю. Зозуля проти суперника, ну і порушення правил з боку Романа Зозуля. Дуже грамотно захисник зараз поставив корпус. Зозуля своєю традиційною такою потужною активністю намагався перечевити Нестерова, поклав йому руки на спину. Так, просто спиною закрив м'яч Нестеров. Зозуля не зумів поштовхатися, щоб пігнати суперника. Джуліано йде вперед, його переведення м'яча ліворуч, Коноплянка на дальню стійку. Відворіт. От так накульгуючи, тримаючись за ногу, повертається назад Коноплянка. Одні з найдорожчих ніг українського футболу. Звичайно, вони будуть в центрі уваги. І кожен раз, коли хапається Коноплянка м'ячем, ось так за ноги, за м'язи. Кожен цей момент дуже уважно наші режисери розбирають і показують. Металург намагається принаймні перейти на половину поля суперника. Ну, були контратаки у другому таймі. Останні 10 хвилин у Металурга було, мабуть, більше атак, ніж за весь матч до цього. Але одразу Шматеус, його перехоплення, він йде вперед прийомом. Само як заведений, з першої до цієї 83-ї хвилини бігає, не зупиняється, відпрацьовує як у захисті, так і у нападі. Ну, є найгострішим, я думаю, у другому таймі 100% попереду Металурга. Коноплянка. Коноплянка із м'ячем. Чекає партнерів. Тут лише через Джуліана. Ну, так швидкої атаки у Дніпра не вдалося. Стрінич. Знову Коноплянка. Ну що ж, поки у нас заміна відбувається чергова у запорожців. Андрій Шевчук виходить на поле. Виходить замість Володимира Прийомова. Власне, треба мені час уже збиратися під дощ, щоб почути учасників сьогоднішнього матчу. Флеш-інтерв'ю одразу по завершенню матчу. Для вас Володимир Кобальков продовжить цей репортаж.
Так, дійсно, Володимиру, ну таке завдання під такий дощ піти. Будемо сподіватися, ну що. Тому оцінка буде відповідна від гравців, що вийшов Володимир в дощ, що обидві сторони ми встигнемо послухати в наших флеш-інтерв'ю. Тому що знаємо, інколи Олег Таран може не прийти. Сьогодні дуже цікаво було б його, наприклад, послухати. Знову ж таки, з попереднього моменту Стрінича. Ну а завтра, окрім боксу, на телеканалі 2+2 і футбол. Звичайно, 19:20, Металіст Ставрій. Одразу по завершенні матчу із Харкова програма про футбол, який усе найцікавіше, що відбулося за цей футбольний тиждень. Руслан Ротань буде виконувати цей стандарт. Ну, в принципі, хто б сумнівався. Коноплянка недалеко пішов. Дивимося, Ротань все ж таки віддає на Коноплянку. Думаю, що спочатку це мав бути удар. Але так вже там часу вже не було. Та й поле таке, що просто, можливо, силу цієї передачі не розрахував Ротань, що там лише встигав віддати передачу. Коноплянка. І Хуан де Рамос його нарадує з своїм колегою. Хуан де Рамос вже всі заміни використав у цьому матчі. І більше замін немає. Ось є лише одна заміна у Тарана. Коноплянка. Знову з м'ячем. Коноплянка знову проштовхнув він цей м'яч. Ну, возить Сахневич сьогодні Коноплянка. Також, ну, нічого дивного в цьому немає. Сахневич намагається захищатися. Ну, і що було і є у першому і другому таймі, постійно страхують Сахневича і Нестеров, перш за все. Але дуже важко справитися із Коноплянкою. Атака правим флангом. Канкава правою ногою віддавав цю передачу. Але там відпрацьовує ось номінальний нападник Юсов. Поспішає Максим Старцев, ну, зрозуміло. З перших секунд у калюжах. 87 хвилин Максим Старцев. Ви бачили статистику ударів. Ну, на той момент, коли нам її показували, ударів було майже 20. Після цього так вже були забиті м'ячі. Максим Старцев, він сьогодні та й виручив. Серйозний рахунок, то мав, в принципі, вже бути 3-0. На користь Дніпра. Ось до кого, до кого? До Старцева сьогодні запитань ніяких бути не може. Сахневич водить м'яч у гру, але одразу без м'яча і залишається запорізький Металург. Але тут також багато зараз помилок від обох команд. Вперед туди на Джуліано. Поки що так дещо інертним є свіженький Матеус у порівнянні з Жуляно, який грає на правому фланзі. Чомусь переведень туди на правий фланг то майже і немає. Ось дуже цікаво зараз, чи піде у вабан Металург, чи є сили, ресурси, принаймні, на, ну, такий якийсь штурм влаштувати рахунок, то вже 1-0, 2-0, ніякої різниці немає. Але принаймні спробувати. Та й Дніпро, ви знаєте, зараз добре видно, серйозними силами відійшов назад. Євген Коноплянко знову збирає навколо себе пів складу суперника. Та й подивіться, здається, залишитися з м'ячем, залишити його суперником. Ну а тут знову ж таки на відміну п'ятірка із Запоріжжя, із Металурга Мілош Йокіч прочитав ту ситуацію. Матеус тягне м'яч, відпустив м'яч. Селезньов, його передача. Ось Матеус, здавалося, відпустив м'яч. Вже і не встигне до м'яча бразилець, але в останні секунди йому це вдалося. Кутовий для Дніпропетровського Дніпра. 89-та хвилина матчу. Ну і просить відсунутися в цьому епізоді Каплієнка. Відійти від
тієї зони, в якій його не має бути під час виконання. Треба витримувати цю відстань між від м'яча. Не навіс, передача на ближню стійку. Дніпро одразу ж намагається зачепитися за м'яч на фланзі. Ну і знову, дуже серйозна злива у нас. Пішла просто не фарт для мого колеги Володимира Звірова перед матчем. І ось бачимо, подивіться, що тут коїться під завершення матчу. Хоча і футболісти всі 90 хвилин під дощем. Єдиний час, коли не було дощу, це була перерва. Ці 15 хвилин дощу не було. Ну, зараз подивимося, скільки і додасть нас Юрій Мосійчук, до якого, в принципі, претензії у сьогоднішньому матчі, думаю, бути не може. Проходить передача на Коноплянку. Коноплянка, здається, не піднімав очей у цьому епізоді, що віддав таку передачу туди на 11 метрів, де перебував саме, ось дякуємо режисерам, саме Йокіч. Зозуля, подивіться, як розвертається, пішов на третього, четвертого захисника Зозуля. Але п'ятий гравець, це Сергій Рудика, вже зупинив. Ще раз цей дриблінг Зозулі. З такого маневру, з такого епізоду Пастори забивав у Лізі Чемпіонів у ближній кут Чеху. Ну а тут ще один удар за меж штрафної зони від Селезньова. 4 хвилини від Мосійчука у цьому матчі. Ну і тут так само Цупко пробивав Селезньов. Що, піде Запоріжжя вперед? Вдасться це зробити підопічним Тарану? Хоча б, ну, створити щось на останні хвилини. Матіш, він був на правому фланці. Небагато що йому вдалося. Сахневич. Повертає м'яч знову ж таки туди, вперед. Ближче до нападників. Знову Матіш. Зозуля, його перехоплення. Пішов Матеус, але ненадовго. Тут так що. Від нього закривають цей м'яч спиною. Копліенко молоденький, але так досвідчено зіграв у цьому епізоді. А тут вже не дістається до м'яча і Андрій Шевчук, який то зараз має бути, ну, в принципі, так найлегшим. Останнім він, здається, вийшов на заміну. Ну, дуже важкий запорізький Металург у цьому матчі. Немає людей попереду. Ну, ось якщо так виділяти, ну, мабуть, Володимир Прийомов. Ну і, звичайно, Юсов б'ється, Юсов намагається випереджати захисників, але, ну, можливо, поле завадило побачити такий атакувальний потенціал Металурга. Але ось з атакою поки що великі питання. До Старцева тільки запитань немає. Щось намагається вигадати на ці останні секунди, хвилини, півтори хвилини до завершення цього матчу. Нагадаємо, що Мосійчук додав 4 хвилини, 2,5 вже зіграв. Ну, Дніпро нікуди не поспішає, навіть з передачею вперед, тут потримати м'яч. Просто не дати ці останні півтори хвилини м'яч супернику. Ну, що й робить Джаба Канкава? Назад через Бойка. Ось тут Бойку треба уважно. Бойко вперед. Юсов б'ється, але вдвох забирають цей м'яч у Дмитра Юсова. Чеберячко. Стрінич. Стрінич. Довго Стрінич. І ледь не дочекався атаки суперника. Аут. Все ж таки, ні, аут. Не порушення правила, саме аут для Дніпропетровського Дніпра. Стрінич. Сахневич. Ну і тут такий певний волейбол від обох команд. Ну і тут ледь
Каплієнко разом із Старцем. Ну так будемо казати, не привіз, хоча б мав би одразу ж вибивати Каплієнка. Він так само бачив, що у Старцева та і вибору не було, як тільки віддати на нього. Ну, якщо не вибити цей м'яч. Де вперед Металург, не здається. 4 хвилини вже зіграли. Лише остання атака чи ні? Ні. Дніпропетровський Дніпро перемагає під аплодисменти Ігоря Коломойського. Дніпропетровський Дніпро розділяє перше місце із Донецьким Шахтарем. Ось так у 25-му турі. Щира радість Коломойського, дійсно. Гімн, рука на серці. Ну і щодо вашого голосування, найкращими у обох складах. В принципі, нічого не змінилося після першого тайму. Коноплянка, Євген Коноплянка у складі Дніпра. Ну і Максим Старцев у складі Металурга. Ну і гімн, що стає вже дуже приємною традицією на Дніпро-арені. Лунає гімн України. І ніхто не залишає стадіон. Це дуже і дуже приємно. І дуже багато державних прапорів на Дніпро-арені. Просто послухайте. Ви бачили, як емоційно Денис Бойко виконував також гімн України. Федецький, ну в ньому я впевнений, що він знає слова національного гімну України, адже є гравцем національної збірної України. У реглані чомусь Матеуса був Федецький. Ну і буде передавати слово Володимиру Звєрову, який там під дощем, але з гостем. Володимире, тобі слово. Мою скромну думку, найкращий футболіст не лише сьогоднішнього Запорізького Металурга, а й матчу Максим Старцев. Максиме, били вам сьогодні, лише раз забили. Той гол, ви так сварились на захисників. Що було в голові, в думках? Ну, обідно, що, в принципі, сьогодні нам гра давалась. Да. Дніпро, звісно, атакував, мав преимущество, але і ми виглядали доволі-таки неплохо по сравнению з предыдущими іграми. И немножко не хватило концентрации. Ребята в своей площадке упустили Селезнева. Он оказался один, расстрелял, и я не смог выручить. Но все равно я желаю Днепру победы, потому что для меня это родная команда. Здесь я вырос, здесь я стал футболистом. И я от всей души желаю Днепру, чтобы они в этом году стали чемпионами. Вы сегодня ледь голос не зрывали, так кричали. В який момент матчу был найважчий? Знаете, весь матч был в напряжении, старался подсказывать защитникам, чтобы они меньше ошибались, потому что очень тяжелое поле сегодня, погода. И ребята молодцы, все-таки допускали мало сегодня ошибок. У вас сьогодні молоді партнери 95-96 року грали. От ви на правах такого ветерана. Так що їм скажете після матчу? Ну, ребята у нас молоді, перспективні. І я думаю, що за ними будущее запорожського футболу. Тим більше у нас школа дуже хороша. І зараз Олег Анатолійович привлекає молодих футболістів на тренування. Я думаю, що зараз такий період у нас в Запорожжі, що зміна поколінь, мабуть. І я думаю, що в скорому будущем все у нас буде добре. Спасибо вам, Максим. Успіхів. Успіхів. Максим Старцев. Знову ж таки, повторюсь, просто молодець сьогодні. Підтримую тебе, Володимире, не лише за те, що як він відстояв. Ну, це, звичайно, по-перше, але те, що прийшла людина після матчеве включення під цей дощ. Ну, а там не може вгамуватися у нас Артем Федецький. З прапором Дніпропетровського Дніпра Роман Зозуля поруч із національним прапором України. Ось такі футболісти у Дніпрі. Ну і забитий м'яч. Головне, що ми, мабуть, сьогодні побачили і хотіли побачити вболівальники Дніпропетровського Дніпра і дуже не хотіли побачити вболівальники Металурга із Запоріжжя. Це забитий м'яч Євгена Селезньова. Так був забитий цей єдиний
м'яч у цьому матчі. Ось знову ж таки суперсей Максима Старцева, а тут не допрацювали захисники. Старцев дійсно бився як лев у цьому матчі і продемонстрував, що у нього не те, що друге, там і третє, і четверте дихання може бути, що для голкіпера, мабуть, його вік не має нічого спільного з тим, що може голкіпер показувати на полі, а це може бути зрілість, не лише реакція. Ось так зіграв цей матч Максим Старцев. Статистика на ваших екранах. Зверніть знову ж таки удару на кількість ударів. Дякуємо, що за ці дві години ви були разом з нами. Для вас працювали Володимир Кобильков і Володимир Звіров. Ще обов'язково почуємось.